У Софіївці осучаснюють стадіон дитячо-юнацької спортивної школи, облаштовують сучасне футбольне поле, бігові доріжки та простір для баскетболу. Цьому спортмайданчику 60 років. Така масштабна реконструкція там вперше. Реконструкція відбувається за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». На новому футбольному полі облаштують штучний газон. Підрядники готують під нього основу. Дуже чекали цього моменту, коли почалися роботи на стадіоні. Це як бальзам на рану. Ми дуже були раді. Діти всі, мешканці всі були раді. У нас і старша команда є, яка зараз приймає футбол в Кривому Розі, тому що нема де приймати. Так само і ми їздимо по других стадіонах, щоб діти… У нас є площадка, але вона маленька, для того, щоб повноцінно займатися футболом. Наразі тривають бетонні роботи і готують майбутній стадіон під наливне гумове покриття. Воно буде м'яким і нетравматичним. І дуже приємно, що саме у селищах і невеличких населених пунктах ми створюємо сучасну спортивну інфраструктуру. У Софіївській ДЮСШ навчається майже 150 вихованців.